az átütő erő kérdés. Інтернет знайомий з цими роботами, а фізично вони можуть їх об'їздити, всі продивитися. Якщо це якась нова така сфера, якою я не займався раніше, і не знаю, чи я буду займатися, тому що вона якось трошки суперечить основній концепції моїх робіт, які виникли з того, що я закінчив монументальну скульптуру у Львові і бачив себе як монументального скульптора. І коли Україна стала незалежна, то думав, що ця потреба в монументальній скульптурі буде потреба, оскільки Україна якби потребує візуалізації своїх героїв, яких не мала можливості під час перебування в цьому Радянському Союзі. Але чомусь цього не відбулося, ну, можливо, із-за того, що гроші були потрібні на більш нагальні потреби. Я відчув в тому, що я як скульптор-монументаліст не зможу реалізувати себе, ну, в цьому такому традиційному амплуа, яке десь там було. І тому почав свої ідеї, які в мене з'являлися, виконувати не у великих масштабах, а в маленьких. І навмисно гротескно їх трошки обігрував в таку сторону, щоб вони не виглядали просто як зменшена там монументальна скульптура, щоб вона виглядала самодостатньо в своєму маленькому розмірі. Але тим не менше я їх робив не для того, щоб вона стояла статуеткою на якомусь, не прикрашала інтер'єр, а щоб вона прикрашала вулицю і працювала так, як працює монументальна скульптура на вулиці. Тобто вона привертає увагу людини, глядача, пішохода і дає якийсь певний посил, якусь інформацію. Далекий світ за синє море, летіла доля, квіт незнаний край, покинуть вас мрійливі зорі, пахуче поле лісну чай, прийшлось покинуть все, що миле, і попрощать тебе любов'ю, тобі здалекої чужини, привіт свій вірний щирий шлюб. Чи справді вже нам не стрінутись з тобою? Чи справді вже нам не мріять не любити? Чи може вечірньою порою за тим, що було нам тільки в споминах тужи. Thank you.